О, моя банда. У Вереса завжди був стабільний захист, і команда мало пропускала. Але за останній рік тут повністю змінилася лінія оборони. Юрій Вірт найретельніше шукав нових футболістів саме в захист. Денис Балан став першим новачком взимку. Передаю привіт всім жінці, матусі, бабусі. То файно в Туреччині. Усміхнений, симпатичний, відповідальний професіонал з тату України на руці пройшов цікаві моменти в кар'єрі. Що пишуть про тебе? Хочу зіграти проти Шахтаря та Ізмаїлі. І що, з'ясиш його? Перекусиш? Чи більше за НГВ, чи більше за Шахтар? Я думаю, за НГВ команда з сильніших ліг. Це як Лестер тоді, коли чемпіонство взяли. Тоді ніхто не знав, що таке хто Лестер. Я все вже в концерті. 29-річний фланговий захисник у 2019 році разом із першоліговим інгульцем сенсаційно дійшов до фіналу Кубка України. Це ця атмосфера перед фіналом, це було топ, чесно. Було багато журналістів, було багато до нас уваги. Ти сам розумієш, що ти зробив, ти дійшов до фіналу Кубку, команда з першої ліги. Там обіграли Зарю, вона тоді, по-моєму, грала в Єврокубках. Ну, це було незабуваємо. Емоції. Завжди будуть люди, хто буде скептично відноситися, хтось буде не вірити. Ну, в колектив не буває так, що типу, нема тих, хто типу, негативить. Завжди таке є. Але якщо є більшість, якщо команда об'єднується, то можна досягти. Я теж вважаю, що Верес може дійти до Єврокубків і вірити. Просто вірити, що ми можемо. Типу, так як я побачив Миколаївич, дуже амбітна людина, тобто він має цю віру. І ця віра може переходити до гравців, і ми можемо цього досягати. Команда така теж дуже схожа мені по відносинам всередині з Інгульцем. Типа, теж така сімейна атмосфера, немає ніяких там, знаєш, таких от блатних футболістів, всі одні за одного, всі виходять, б'ються. Яке, Толі? Зброївка? Абді, блін. Балан швидко влився в колектив і став своїм у вересі. Він легко йде на контакт і підсилив команду. Один із головних тестів на витривалість та характер у футболі – це вправа під назвою «Йо-йо». Футболісти повинні бігти від однієї станції до іншої за відведений час. Біжимо від цієї лінії до протилежної лінії. Дуже важливо добігати до лінії. Намагаємось торкнутися лінії і від неї розвертаємося в протилежний бік. Там так само. Дві помилки припустимі, на третю сходимо. Від кожного ритму до ритму буде зміна швидкості. Час зменшується з кожним відрізком. Пробігти в такому темпі 800 метрів – це оцінка добра. 1000 метрів – це відмінно.
Що таке зігнання? Які є йо... Знаєш, що тоді йо-йом будуть бігати? Хай тут, блядь, з нами хоч. 400, не п***. Минулого року скільки пробив? Не пам'ятаю. Такі глупості не пам'ятаю. 740! Так, та вони там як коні бігають. Стоїмо, стоїмо, стоїмо! Балан разом із Гагуном і Вовченком – єдині, хто пробіг позначку в кілометр. Балан біжить далі і самотужки пробігає ще кілька відрізків. Він зупиняється лише на позначці у 1360 метрів. Це феноменальний показник, який демонструє неймовірну витривалість організму. Ми коли бігали в Словаччині, там два хлопці пробігли 1400 метрів. Я поставився за мету, типу, чого я гірше? Ну, блін. І взагалі я завжди в Україні там бігав у всіх командах, я був першим. Тобто, якщо я не знав би ці планки, ну я б ще пробіг би, звісно, взагалі не люблю йо-йо-тест, тому що там ти біжиш, поки не умреш. Дитинства витривалість було типу моєю фішкою, на котрій я виїжджав. Я не був тим, хто носить м'яч на носі. Машина. Юр, дворазовий чемпіон і в кривбасі, і в вересі. Вот. Медаль і кубок подарити, молодець. Швиденько зібрав інформацію про нього. Ну, дійсно, це професіонал. Професіонал всьому, і футболісти, і в побуті, і такі футболісти цінуються. І це показали перші тренування, показали перші контрольні ігри. Дійсно, що ми, можна сказати, попали в десятку. Футболіст, можна сказати, з двома серцями, тому що в нього дуже хороші показники, показники в поларах. З кожною грою він все буде додати і стане один з лідерів команди. Ні, ми куди? Хорош. Нормально. Все, все. Ну все, в дюсюлі тебе буду відправляти. Ти. Верес грає в дуже вертикальний та енергозатратний футбол, тому Балан прекрасно підходить під ігрові вимоги Юрія Вірта. Матч проти Ворскли – хороший екзамен. Поєдинок відбудеться на стадіоні, де знаходиться локальна академія найбагатшого клубу світу – ПСЖ. Тут все серйозно та чітко по графіку. Тому навіть коли команди приїжджають за півтори години до матчу, їм доводиться чекати, поки завершиться заняття і перевдягнуться всі футболісти академії. Гравцям Вереса залишається жартувати про трансфери в ПСЖ до Мессі, Мбапе та Неймара.
Буде 24? Це так. Ти буде 24? Це що? Йо, продамо, продамо. Йо, поки не візьмемо, Діва. Чим постарше, тим продаємо, взагалі, ти що? Я ще 5 років, як в парі. У роздягальні Юрій Вірт більше уваги приділяє новачкам захисту. Ворскла – дуже агресивна та атакувальна команда, тому роботи буде багато. Перехвати, перехвати всередину, старайтеся грати вперед. Шукайте зони, є вільні зони, туди передачі. Але матч починається з проблеми. Після чемпіонства в тесті йо-йо Денис Балан відчуває напруженість в м'язах ноги. В такому стані більша ймовірність отримати травму. На початку тайму Балан в боротьбі спазмує м'яз і просить заміну. Зараз намагався віддавати на Степанюка, але передача не пройшла. Балан, по-моєму, випустив м'яч за межі поля. Так, буде кутовий, показує арбітр. Ця ситуація продовжує діалог. Денис Балан – це правий захисник. Де межа фізичних можливостей футболіста? Це позиція, правого захисника, класний виходить. Чи може гравець показувати пікові показники на тренуваннях щодня і при цьому не травмуватися? Крім ушкодження Балана, в Вереса і проблеми на полі. Ворскла регулярно загострює гру і створює моменти. Це Феріс, хитка, удар Павлюка і потягнув. Потягнув цей м'яч Вадим Ющишин. Сейви Ющишина, а десь фарт допомагають не пропустити. Помиляється Шарай. Тягне м'яч Феліпе, його передача на Степанюка. Степанюк на ударній позиції, ще один сейв від Вадима Ющишина. Власно рятує свою команду голкіпер Вереса. У перерві Юрій Вірт дуже незадоволений командою. Тут робота з м'ячем – це одне, да? Наші технічні дії там. Передачі, удари, це окремо. А є такі, як боротьба. Все, всю боротьбу проіграли. Всі. Ви ж ходите фітнес, ви ж там, так? Да? Вони нас просто змяли зараз. Вся боротьба, все під ними була. Пацани, якщо ми не можемо віддати, да? Ми мусимо віддати боротьбу. Їм. Щоб я бачив, що це команда, яка хоче бореться. Да? Ми відлітаємо від них. Просто так от, як пушинки. Ну це не про нас, це не про нашу команду. Я ще раз вам нагадаю, я ще раз побачив, що ви схотів. І Шестакова, тих буців там. Ви їздите катаєтесь, ви бачите, що поле заливає? І всі остальні. Ви ж бачите, да, що поле м'яке, воно не їздити на тих своїх сороконожках. Ще раз говорю. Треба стояти, бути мужиками, прийняти, щоб ті, що повторно влізли, і цеплятися за м'яч. А вони через середину поля, ми самі собі подумаємо моменти, щоб ну то просто там построк. Миколай. Да. Було просто два моменти ідентичних. Юрченко відкривається от, дивіться. Юрченко звідси відкривається сюди. Та хай туди буде. Ні, дивіться, да. Ви просто раз мені сказали, що я до них біг, другий раз. Ні, ні, туди не треба, там не треба біг. Туди хай розвертає і віддає. Хай віддає сюди передачу. Там не, вони ж не опасні. А опасні отут, коли ви стоїте, вони розвертають. А ми тобі покажемо на розборі, як заходили передачі туди. У другому таймі Верес дещо вирівнює гру і створює свої моменти. Але ні Ворскла, ні Верес не можуть забити гол. Зараз удар, дуже непоганий, добивання немає, падіння, ще удар в виконанні Феліпе. Дніченко навішує на ближнього вратарського майданчика, удар по воротах, стійка рятує ворота Ворскли. Заміни відбудуться, заміни. Новий футболіст, давайте подивимося. Ні, бачите, мій пропуск. 24-й Дмитро Шук. Юрій Вірт випускає на заміну 18-річного футболіста з Ю-19 Дмитра Шуха.
Пані Фортуна посміхнулася Вересу насправді, тому що Лободенко нічого такого не робив. Він просто намагався вести боротьбу. Тренер дуже обережно підпускає молодь до основи, тому для Шуха це великий аванс і можливість себе показати. Матч завершується в нічию, і на команди очікує серія пенальті. Хто готовий пробити? Шух одразу проявляє ініціативу і йде до м'яча першим. Дмитро Шух, ух ти, Дмитро Шух, так. Нічого собі, яка відповідальність зараз. Він впевнено реалізовує свій удар. І туди-сюди ганяє суперника, Шух пробиває. Така холоднокровність дебютанта дивує. Але серію пенальті виграє Ворскла. Ну що ж, вітаємо полтавців із цією перемогою. Десь шкода Верес, друга серія пенальті програна. У роздягальні в команді говорять про несподівано впевнену гру Шуха. Його прізвище та ім'я запам'ятали всі в колективі. Вийшли трошки більше заряджуючи. Дали гульбу, відбирали м'ячі, атаки у нас було. Так, перший там треба починати грати. А ми ж багато їм дали привілегій просто. Поки Верес грає товариські матчі на стадіонах Академії ПСЖ, перша команда французького клубу разом із Неймаром, Мбаппе та Мессі зіграє проти Баварії у Лізі чемпіонів. ПСЖ спробує взяти реванш за дуже болючу поразку з рахунком 1-0. Заряджай на цю зарубу разом із топовим легальним брендом компанію Parimatch. А за лінком у першому прикріпленому коментарі під цим відео на тебе очікує фрібет у 300 гривень для новачків. Parimatch. Вболівати потрібно серцем, а грати головою. Додай адреналін в перегляд футболу. Розвивати та прокачувати молодих гравців – це стратегія багатьох клубів. Але у Вереса із цим проблеми. Всі молоді таланти в багатих командах. Виховати свого гравця – це шлях багатьох років без гарантій. Знаходити молодих талантів – це було одне з завдань нового спортивного директора Вереса В'ячеслава Шевчука, який багато років працював в молодіжних командах. Екс-гравець збірної України та Шахтаря, здавалося, добре підходив на цю посаду. Але за рік роботи клуб не запросив жодного футболіста, якого пропонував Шевчук. Діалог спортивного директора і головного тренера був мінімальним. Влітку я працював в складі збірної Ю-19 у складі ЗРСКА в тренерському штабі. І багато гравців там вивитих. І я бачив, що там багато гравців, які хотіли далі теж розвиватися з юнацького до дорослого, да, футболу, цей перехід. І коли я спілкувався з головним тренером, його дуже зацікавив Адамюк, він хотів його, да, цього гравця, він знає його. Я йому сказав, я молодий гравець з таким профайлом, з такими якості, тільки йому 19 років, беремо, розвиваємо. Це хто? Дячук. Ми розмовляли, домовилися за умови, все можна було в оренду взяти на рік, вже це домовлено було, в принципі, і з правом викупа. Ну, головний тренер прийняв рішення. Спочатку думали, поки приймав рішення. Я ж не приймаю рішення по гравцям, все приймає рішення головний тренер, хто буде в команді. Я пропоную гравців, яких я бачу, щоб для розвитку нашого клубу. Приймає рішення, хто в команді буде з гравців, головний тренер. Все. Я ніколи там не наполягаю, візьми там чи щось, чи там клуб може надавити. В клубі сталася вже ситуація, коли з'явився гравець із Молдавії. Що сталося?
Він зовсім практично не грав, тому... Це був нав'язаний Вірду? Ну, це до мене було, так. Да. Це нав'язаний був гравець, тому клубу не потрібно робити такі помилки. Там слабе своє бачення, я розумію, там в мене своє бачення. Ну, за результат відповідаю я. Не буду відповідати Славу Шевчук, тому я приймаю рішення, якого, там, якого футболіста брати. Не буде таке, щоб, як в других командах є, що там спортивний бере футболіст, а тренер навіть не знає, хто такий футболіст, він приходить, підписує контракт і буде грати. Такого точно тут не буде. Я буду вирішувати, хто, які футболісти будуть в команді, чи підписувати контракти, чи не підписувати. Це старий Гічево? Так, плюс-мінус, да, це Гічево, тому що не можу сказати, що я був там сильно зацікавлений в цьому футболісті, але вже так було, що підписали, і так. Футболіст не то, що напевне, нам потрібен був. І тому він там залишив команду. Тому на сьогоднішній день всі футболісти, які є, це я вирішую. І більше тут ніхто не буде вирішити, поки я буду в цій команді. Після кількох місяців спільної роботи Вірта та Шевчука стало зрозуміло – два авторитетні спеціалісти часто мають різну думку на комплектацію та трансфери. Ці внутрішні непорозуміння та точки впливу вели до конфлікту. Юрій Вірт вже проходив етап у футбольному клубі «Рух», коли був там тренером, а Леонід Кучук був спортивним менеджером. Тоді Вірта за ініціативи Кучука швидко звільнили, а сам Кучук став новим тренером «Руха». Тому, ймовірно, Вірт сприймав Шевчука своїм конкурентом. Можливо, така логіка. Але коли я прийшов, я президенту відразу сказав. І я позвонив головному Юрію Миколаївичу, набрав йому, сказав, що якщо я приходжу тут, тому що якщо я працюю, щоб не було ніяких думок, що я після нього буду головним тренером, чи я його можу звільнити. Там, в мене таких немає можливостей, що я можу бути тренером. Я відразу говорю ще раз, публічно, що в вересні я ніколи не буду тренером. Можливо, там через 20 років, не знаю, як все може жити, але після не буду, в цей період точно я не буду тренером. У мене немає такої нагоди. Можливо, я буду в другому клубі десь тренером, але не в вересні. Це даю я слово. Я людина слова. Якщо я це сказав, так воно і є. Ще у вас цікавий персонаж, Слава Шевчук. Як з ним працюється? Як... Ні, ти, ну, знаєш, коли нас підтягнув друга і за нього вигрібаєш потім. Відносить. Ні, ну якби Слава зайшов в команду, да, і президент питався, чи є там в Києві. Ну потім нас трошки. Ми пішли різними шляхом, тому якби... Я з ним говорив, ну хоче він бути тим тренером. Я сьогодні з ним говорив, я сьогодні що його потягнув, він каже, не провокуй мене, ти що не знаєш, що в мене рецензія. Ну якщо людина всю там життя в футболі, і тренер був, і Олімпік тренував, і там, ну напевне хоче, тому... Ми можемо побажати, щоб... Звісно, щоб не підсидів. Ні, ну, він клявся, божився, що... О, це буде контент. Я не ліз в команду зовсім. Я, як спортивний директор, звісно, я пропонував гравців. Багато гравців пропонував. І скажу, що з тих гравців, які я пропонував, не один не з'явився в команді. Багато там, в мене великий список там гравців, які були. Я за ними слідкую, за їхнім розвитком. Не хочу називати прізвища. Всі гравці, які з'явилися в команді, це головний тренер, який хотів мати. Коли були перемови з Маргаряном і з Крейдою, я не до кінця, ну, моя думка була, що я не до кінця, ну, ці гравці, вони хороші гравці, але я як спортивний директор і в плані розвитку я не сильно бачив цих гравців для вересня. У футбольних клубів є три типи спортивного менеджменту. Перший – це стиль Алекса Фергюсона в Манчестер Юнайтед, де тренер вирішує абсолютно все. Those last minute goals, the comebacks, even the defeats are all part of this great football club of ours. And it's been an unbelievable experience for all of us. Другий – це стиль Мончі в Севілії. Спортивний директор назначає тренерів, відповідає за трансфери та контракти. Тренери змінюються, а клуб повинен існувати стабільно завжди. В такій системі все вирішує спортивний директор. Третій тип управління – це стиль Баварії. Hier muss man erstmal gewinnen. Тренер, спортивний директор і рада директорів приймають рішення колегіально. Така система більш зважена, обдумана і веде до внутрішнього діалогу. Іван Надєїн хотів у клубі більше колективних рішень. Але маючи харизматичного та успішного тренера, який з невеликими ресурсами дає результат, президент погодився повністю віддати спортивний департамент під керівництво Юрія Вірта.
а Шевчук був переведений зі спортивного директора на посаду віце-президента клубу. Тому хто за? Я ж теж тільки вивчаю ще оці відносини. Тренер, там президент, спортивний директор. Ну, просто ми коли починали з Юрієм Миколаївичем Бертом, це була друга ліга. Я був якби новий в цьому процесі. І в нього завжди була якби, ну, певна монополія на авторитетну думку і взагалі на думку спортивну навіть в нашому клубі. І коли з'являється людина, ну, там, за рівнем авторитету там, рівна, то відповідно з'являються різні можливі думки. Я думаю, на базі цих різних думок можуть теоретично виникати конфлікти. Тому я б не назвав навіть, що це прям якийсь конфлікт, бо він не вийшов все-таки в якусь. Ну, вирішив отак розійтись. Ми нормально сіли, проговорили, я скажу, все, у нас не буде спортивного директора. Сьогодні такої це вакансії нема. Вір для нас це як Фергюсон. Ну, насправді, він майже 4 роки я з ним працюю. Це єдиний головний тренер, з яким я взагалі працював у футболі. Я з іншими не працював. І він дає результат, і він дає, ну, ми, я ж вже це казав, що в вересні я не знав, що такі там провали, поразки і так далі. Тому для нас Вір – це вже легенда нашого клубу. Робимо все, щоб йому не заважати. І, ну, і щоб клуб розвивався, бо втрачати таких людей, як Шевчук, вибачте, ну, це дуже велика розкіш в сучасному світі, тим паче в українському футболі, де дуже мало професійних менеджерів. За цей рік він став невід'ємною частиною нашої команди. І людина, яка футбольна, яку знають в футбольному середовищі, в бізнес-середовищі, він для нашого клубу дуже багато може зробити і вже робить на сьогодні. І в роботі з спонсорами, і в представництві клубу, і в вирішенні різних там нагальних питань. Тому ми підняли його статус в клубі до віце-президента і фактично на нього поклали представницькі функції клубу і на українській арені, і на міжнародній арені. Вір та Шевчук разом зустрічаються перед матчем з естонською Левадією. Президент прагне побудувати місток між ними. І, здається, крок за кроком це вдається зробити. Шевчук не втручається в спортивну частину, але багато допомагає менеджменту, зовнішніми зв'язками та перемовинами. Естонська Левадія та Верес домовляються про співпрацю в дитячому футболі, і це один із багатьох важливих кроків. Левадія передасть спортивну амуніцію для маленьких футболістів Рівненщини. Наймолодший гравець Вереса Дмитро Шух у цьому матчі вийде в стартовому складі. Для нього це екзамен. В опорній зоні немає заміни, тому Шух може зачепитися за місце в основній обоймі першої команди. Хотя очень так видно молодой парень, но пенальти подошел, пробил такой молодец. Характер есть у хлопца, такой живчик. З Ю-19 от два хлопці, вони сьогодні зіграють один і інший. Шух зіграє з стартового складу, то якраз він зачепився за свій шанс. Два матчі він вийшов на заміну, дуже класно зіграв, зараз в старті. Якщо сьогодні теж такий інсайд, він себе класно проявить, він залишиться в основній команді і буде в цьому чемпіонаті вже заявці, ну, фактично наші, і буде, ну, в ротації постійно. В роздягальні Шух не показує хвилювання і вдягає свої старенькі бутси, які пробігли тисячі кілометрів. Вірт спілкується з Шухом і налаштовує на матч. Oh.
старта сьогодні виходить молодий Дмитро Шух, 18-річний. У стартовому складі виходить на позиції центрального хавбека. Він міняє Дмитра Кльоца досвідченого. Шух грає в центрі поля і починає поєдинок з кількох втрат м'яча у простих ситуаціях. Це дуже відповідальна позиція, і тут потрібна максимальна надійність. Шух багато рухається. 21-річний зробив перехоплення, тут же помиляється Дмитро Шух. Але після кількох помилок партнери намагаються не пасувати йому м'яч в ризикованих ситуаціях. Гру Вереса ведуть інші, набагато досвідченіші футболісти. Вони і роблять результат. Кучеров розганяє, Дахновський робить крос. Але Михайло дуже багато рухається, дуже багато себе пропонує. Дахновський. Пасіч віддає, а Шестаков забиває перший гол. 1-0. Верес на 27-й хвилині відкриває рахунок у цьому матчі. Блискуча комбінація. Ось він, Михайло Шестаков. Шарай непогано проходить, Шарай віддає передачу. Шестаков був готовий вже заносити м'яч. Левадія відіграється з пенальті. Дев'ятий номер розбігається, б'є, і це 1-1. 35-та хвилина. Що Левадія відповіла? Я не скажу, що перед цим якісь моменти створювала команда. Владислав Шарай ще й жовто отримав. Ось тут уже пенальті в протилежні ворота призначає арбітер із Киргизстана. Кучеров, він... Але Верес швидко знову виходить вперед. Вальнер був безсилим. Дуже хороший такий удар, і потужний, і точний. Під час перерви Шух засмучений. Він розуміє, що зробив немало помилок і зіграв нестабільно. У перерві Шуха міняють. Пішов на правий фланг. Кутовий. У другому таймі Верес спокійно доводить матч до перемоги. Дахновський забиває гол після рикошету. І зараз от іде подача. Тут в район 11-метрової позначки Шараї. Непогано. Дахновський у чужому штрафному майданчику. Дахновський є поворот, так рикошет, і це гол. Це 3-1. І ось він, Дмитро Поворознюк. Він виходив в матчах першої ліги чемпіонату України, не виходив поки що в еліті українського футболу, але на Вінтеркап це для нього перша поява. Зараз на Дмитра пройшов пас, Поворознюк. А далі міг забити ще один після моєї передачі в підкаті. Все ж таки потрапляє до класного Дмитро Поворознюк у чужому штрафному майданчику. Передача виконує, це могла бути голова, Дахновський б'є над воротами. Ну, браво. Браво, Дмитро. Ну і все, нічого не компенсовує. Арбітер ж 3-1. Сьогодні Верес сильніший за Левадію, Шестаков, Кучеров і Дахновський. 3-1. Цей поєдинок стає одним із найбільш якісних для команди на турецьких зборах. У захисті Верес матч за матчем знаходить баланс. Останнім зимовим трансфером команди стає центральний захисник Олександр Маткобожик. Жорсткий та непоступливий гравець часто травмувався раніше. Але тепер готовий повернутися до УПЛ. Маткобожик готується вийти у стартовому складі поєдинку проти чемпіона Латвії Вальмієри.
Здорово, що там. Хвилину, зараз ще тебе ще є час, хвилину, нехай, якщо ви розпустите. Готові всі? Давай, пацани, помогай, заможне зараз. Треба розмовляти на футбольному, особливо Водя і Давай. На початку матчу Верес домінує. Але марнує свої ударні моменти. Вальмієра забиває першим ударом в площину воріт красивим дальнім ударом. Безпечний удар і є перший м'яч у нашій зустрічі. Вальмієра виходить вперед. Матко Божик впевнено обороняється, але на останній хвилині першого тайму йде в жорстокий підкат. Це версія, що перша жовта картка буде. Так, невеличка сутичка в нас виникає під завершення першого тайму. Зовсім це недоречно. Вже всі полеві гравці обох складів. На полі зав'язується сутичка, а рефері показує захиснику пряму червону картку. Червона? Червону картку показує арбітер. Це порушення правил 33-му номеру версії. Верес залишається у меншості і йде в роздягальню. Це перше вилучення команди на зимових зборах. Це червона. Не важно, там дикий фол, що навіть не пройшов голову. Спеціально, червона карта. Центральне поле, то нічого не вирішиться в епізоді. А зараз 45 хвилин граємо в меншості. Це так на майбутнє просто відпочняємо. Зараз будемо бригати 45 хвилин. Два рази більше бігової роботи будемо. За безпокові дії. Тренер Вальмієри дозволяє Вересу випустити 11-го футболіста і грати в рівних складах. І команди розпочинають тайм гольовою перестрілкою. Близніченко забиває свій перший гол на турецьких зборах після прекрасної передачі Пасіча. Одразу Верес пропускає ударом з близької відстані. Зараз у штрафному майданчику Коготава Вальмієра, удар під поперечку 2-1. Вальмієра! Удачі! Зелець! Калян, зграє! Але Станіслав Шарай красивим прихованим ударом робить рахунок нічийним – 2-2. Хаос у штрафному майданчику Вереса призводить до пенальті і його пробиває українець з молодіжної збірної Іван Залізко. Впевнений удар і це 3-2. Вальмієра перемагає у цікавому поєдинку, а Юрій Вірт після фінального свистка чекає на зустріч із Залізком. Цей опорний півзахисник давно був у трансферному шорт-списку тренера Вереса. Але у клубу поки немає можливостей запрошувати футболістів такого рівня.
Валімієра ще раніше виставила цінник за Заліска в 1 мільйон євро. А це піврічний бюджет всього Вереса. Заліско чекає на трансфер до рейтинговішої європейської команди, а футболісти Вереса в автобусі думають про нові бутси. Кілька пар були розірвані під час жорсткого матчу із латвійцями. Нові буцеплі? Поки що просто задачі. Одні. Другі. До побачення. А в шаріка просто навіть і порватися. Та в мене просто ці даже вогні не горять. І то порватися. Так, чудак, дивись. І другий раз. Коли ти зробив це тату на руці? Коли був в Чехії. Це який рік? Це от зараз, от, коли почалась війна. Я відчув, що я давно хотів тату, ще, мабуть, з дитинства, але ж завжди, знаєш, типу, хочеш одне там написати якусь вині відівічі, типу, тако, а потім думаєш, та навіщо там якусь. А це я відчував, що ну, типу, я хочу це зробити. Мені пофіг, що там буде. Ну, я хочу це зробити, це мені відкликається. Типу, я хочу це зробити на своєму тілі. Це моя рідна країна. Як спорт може бути в неполітиці? Ну як от, типу, от ми можемо грати там з Руснею цією, там, чи Русня може бути на Олімпійських іграх? Ну, наші спортсмени вмирають. Вони йдуть і вмирають. А вони, типу, жалуються, як це почалося, що їх відстрінили від Єврокубків. Типу, вони кажуть, що типу, блін, чому винні наші футболісти? Типу, а в чому винні наші футболісти, котрі взагалі не мали можливості грати, заробляти, годувати свої сім'ї? Багато хто помирав, хто йшов на війну. Ну, типу, не може так бути, типу, спорт тут, а політика там. Ні, це все об'єднано. 20 лютого 2023 року. Історичний день для України. President Biden has arrived in the Ukrainian capital Kiev. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден відвідує Україну та зустрічається з президентом України Володимиром Зеленським. The Americans are the biggest supporters in terms of military aid for Ukraine. He said America would stand with Ukraine for as long as it takes. Це сигнал усьому світу. Підтримка України зростатиме в її боротьбі проти окупантів. Україна отримає додаткову військову допомогу для масштабного контрнаступу та більш якісної оборони. На початку повномасштабної війни про таку підтримку Україна лише благала та мріяла. And I don't know if you remember what you said to me, but you said gather the leaders of the world. Ask them to support Ukraine. У перші місяці ми пережили драматичні моменти. Один із найбільш болючих та героїчних – це боротьба за Маріуполь та оточення наших захисників Азовсталі. В тих битвах активну участь приймав рідний брат В'ячеслава Шевчука – Сергій Шевчук. Після кількох місяців оборони він потрапив у полон, і довго не було відомо, чи залишився живим. В кінці 2022 року батько чотирьох дітей Сергій Шевчук разом з іншими українськими військовими був звільнений з полону і повернувся додому. До війни він був керівником пограничного загону в Маріуполі. І коли сталося повномасштабне вторження, то його загін разом з захисниками Азовсталі, там вже багато було, не тільки Азов, там вже багато було і поліцейські, і гвардійці, і пограничники. Багато людей було, які захищали, робили дуже багато речей. Який мій брат соромиться зараз, ну не соромиться, не хоче сильно розказувати, але він герой України. Те, що він робив і що він пережив, це просто. Тому що це 4 місяці в оточенні, це не те, що ти там, як в оточенні. Кожен день ти захищаєшся, відбиваєшся, захищаєш місто, захищаєш Україну. 4 місяці, а потім, коли вже була домовленість, чи як воно це сталося, коли в полон здатися, і вони з азовцями здалися разом. І то багато хто, і брат не хотів здаватися. Але здалися в полон, і скільки, 7 місяців він був в полоні. Такі, то, що було
змінив декілька колоній. Це, ну, навіть, ну, це тяжко розказувати, і це не треба розказувати, тому що якщо це публічно обговорити, потім можуть бути проблеми у наших хлопців, які там сидять. Він в полон здався, все, без зв'язку вже. І через 7 місяців, ну, я постійно в координаційний центр їздив, велика подяка координаційному центру. Я постійно з ким тільки не звертався, де шукав, де брат, щоб хлопців були звільнені, які завжди питався і там не бачили, чи там брата мого, де він, що. Він повинен в госпіталі був бути там 2-3 неділі. Тому що це обов'язково. Вони також хороші процедури роблять, там, тому що це дуже велике навантаження як до організму психологічне і у всіх моментах просто. Ну, це він, в нього вага була до війни 84, а прийшов 57. Переживши таку сімейну драму під час війни, футбольні внутрішні конфлікти за владу здаються дрібницею. Сьогодні Вірт та Шевчук намагаються вести діалог та прислухатися один до одного. Вважаю, що це дрібниця. Я впевнений, що в нас з Юрієм Миколаївичем, з Віртом будуть чудові відносини. Ну, якби ми все робимо. Я готовий все робити для того. Я не хочу конфлікту ніякого. Я ж говорю ще раз, за рік праці я вважаю, що я зробив досить достатньо для клубу. Так, да, були деякі помилки, які не потрібно було цього робити. Там це стосується наших відносин з головним тренером. Мабуть, треба було деякі речі мені не говорити і. Просто не говорити, не обговорювати це. Я не хочу конфлікту, навіщо? Є клуб «Верес», народний наш клуб. Вище народного клубу, нашої команди, ніхто не може поставити себе, ніхто, не одна людина. І в нас конфлікту не було і немає. Можливо, якесь недопорозуміння є. Я впевнений, що у нас все буде нормально. Не можу сказати, що там конфлікт, якісь там був такі великі, да, були непорозуміння. Я думаю, вони вже там в минулому, і кожен переживає дійсно за Вереш, хоче, щоб він став сильнішим. І я думаю, що і Слава також переживає. Разом творити він треба. Я навіть не те, що можна, треба. Треба разом працювати, треба піднімати Верес, дійсно, щоб він став сильніший і став серйозною такою бойовою одиницею в українському футболі, щоб ми не дивилися за та ми тільки рухалися підйом, тому тільки разом ми можемо. Якщо ми будемо тягнути, там кажуть, ковдру в різні сторони, розривати її, то точно не буде такого сильної команди. Тому я надіюсь, що це все в минулому і ми будемо рухатися тільки вперед. Зараз зрівняти і той Верес, який був рік назад, це зовсім друга команда. Зараз Верес дуже піднявся в рівні, в якості гри. І я впевнений, що як виросли як гравці в якості гри, і тренерський штаб також виріс. Головне завдання топ-тренера – підібрати та мотивувати сильних футболістів. Головне завдання власника клубу – підібрати та мотивувати сильну команду менеджерів. Футбольний клуб – це неначе мініатюрний світ. У ньому свої кордони, правила, закони, внутрішні битви та спільні перемоги. Вболівальникам здебільшого відкривається лише публічна картинка. Футбольний матч, який є центром всієї футбольної індустрії.